Сумах на базі Центральної міської клінічної лікарні вперше провели пересадку серця. Трансплантацію провела команда Бориса Тодурова з Інституту серця разом з хірургами Центральної міської клінічної лікарні Сум. Донором стала місцева 44-річна жінка. Потрапила вона ургентно, в екстреному порядку, з великим крововиливом, який був несумісний з життям. Донору було 44 роки, були всі обстежені і проведені. Було зроблено УЗІ всіх органів, і нирки підходили для пересадки, для трансплантації, і серце було також підходящим, тобто воно було здоровим. Далі було повідомлено фахівців з Інституту серця, був зв'язок з Борисом Михайловичем, вони погодились приїхати і допомогти в плані трансплантації. Вони привезли свого реципієнта, який підходив під серце. Жінка була 58 років. Трансплантація тривала близько 5 годин. Реципієнта після стабілізації відправили до Інституту серця. Для Сум і області це подія і перший успіх у розвитку трансплантології. Так сталося, що у нас з'явився донор в лікарні, і родичі донора дали згоду на пересадку серця, на трансплантацію. Це велика подія, тому що в межах Сумської області це вперше. І також, наскільки я знаю, не було трансплантації серця в Чернігівській області, в Полтавській, мені здається, навіть в місті Харкові. Тобто ми стали перші в цьому регіоні. Для нас це безумовно визначна подія. Я вважаю, що це подія взагалі для всієї Сумської області. Йшли до цього 2 роки. Трансплантологія – дуже складний напрямок, як в медичному, так і в морально-етичному аспекті. Дуже важко втрачати людей, і ми розуміємо, як лікарі, як спеціалісти, що людину ми не можемо спасти, тому що вражена великий відсоток мозку, і це стан, коли несумісний з життям. І до 21-го року, поки у нас не було трансплантології, то ми втрачали багато хворих. І зараз у нас з'явилась можливість і шанс дати друге життя людині, якщо вона буде донором і передасть частку себе іншим людям. На дану пересадку серця родичі дали згоду. І це скоріше виняток, а не правило. Хоча за таким рішенням врятовані життя. Кожен із нас, він розуміє, як я можу там віддати щось своєї матері, батька, ще, але вона розуміє, що одне життя може врятувати ще 3. І тому вона сказала так, за що ми їй дуже сильно дякуємо. Сумський міський голова Олександр Лисенко говорить, гордий за наших лікарів. Для себе бачить завданням підтримувати клініку, аби трансплантологія мала розвиток. Треба розвивати цей напрямок. Дійсно, ми до цього 2 роки йшли. Це не просто так, що одразу раз, і у нас є трансплантологія, і ми вже готові це робити. І нас замітили в Києві, і Тодуров, він не приїжджає в усі лікарні. Вони спостерігають розвиток лікарень, розвиток медичної галузі. І там, де вже є така можливість, він спілкується, і потім він вже приїжджає. Він особисто проводить операцію, і це не випадковість. Директорка клініки Валентина Доміна говорить, дорогу осилить той, хто йде, і пройде небагато часу, і їх лікарі ще покажуть клас у надскладному напрямку медицини, яким є трансплантологія. У Сумській міській дитячій клінічній лікарні Святої Зінаїди почала функціонувати киснева станція, яка забезпечувала киснем усіх пацієнтів. Станція коштувала близько 3 мільйонів гривень, які були виділені з держбюджету. Додаткові витрати понад 600 тисяч гривень профінансували з бюджету Сум. В області вже функціонує 12 подібних станцій. Друзі, ми також проводимо зараз виїзну нараду, коли ми разом з представниками обласної військової адміністрації, відповідного обласного управління, разом з нашим міським управлінням охорони здоров'я підводимо підсумок нашої спільної роботи. Ми ще раз показуємо, що як треба діяти для досягнення саме єдиної мети,
щоб наш пріоритет медичної галузі був на першому місці, і всі вимоги, які перед нами ставляться на рівні держави, на рівні Національної служби здоров'я, яка фінансує, до речі, і зарплатний фонд фінансує з державного бюджету, щоб ми їх виконували. Сьогодні таке об'єднання ми презентуємо, і як завжди я кажу, що ми не просто презентуємо і або проводимо якусь рекламну акцію і дивимося, і презентуємо, що ми зробили. Не тільки це. Зрозуміло, що ми робимо відповідно промоцію лікарні, промоцію наших всіх послуг, автономність лікарні, безпеку лікарні. Те, що у нас сьогодні є і захисні споруди в даній лікарні, у нас є сьогодні і автономність повністю забезпечення, правильно Тарас Рось сказав про те, що забезпечення саме автономної роботи лікарні в усіх напрямках. Це і забезпечення киснем, і електроживленням, і всім необхідним. І також ми сьогодні будемо обговорювати ще зараз обов'язково це майбутнє лікарні, тому що у нас є сьогодні можливість, і ми вже її десь на 50% втілили в життя, це будівництво реабілітації, дитячої реабілітації, нашого реабілітаційного центру. Ми його з вами неодноразово вже бачили, і можу сказати, що також вже можна про це сьогодні сказати, що ми придбали все ж таки необхідне обладнання, локомат, який буде вчити дітей відновлювати руховий апарат і рухову активність. В області, я так розумію, його немає. Його не тільки в області, його немає ні в Полтаві, ні в Харкові. Це дороговартісне обладнання, і ми все ж таки погодили з обласною адміністрацією ще в минулому році, перед Новим роком, для того, щоб придбати цей апарат. Я так розумію, що він вже завезений. Так. Я думаю, що ми також будемо відповідні проекти подавати і на обласну адміністрацію, на державний рівень, для того, щоб ми разом спільно, тому що ми спільно зробимо цей проєкт, щоб ми спільно також його завершили. Для безперебійної роботи кисневої станції потрібне додаткове обладнання, говорить заступниця голови Сумської облдержадміністрації Олена Бойко. Ми завжди рекомендуємо закладам і громадам, які роблять цей комплекс, щоб вони подбали про додаткове обладнання, яке дозволить потім з кисневих станцій заправляти кисневі балони. Тобто це треба додаткове обладнання купити, воно не є дорогим, але в такому випадку, по суті, лікарня є абсолютно автономною і незалежною від постачання кисню. У нас є виробник на території міста Суми, який, незважаючи на військові дії в минулому році, в два рази збільшив виробництво кисню. Зараз вони виробляють 12 тонн на добу. Пікова потреба у нас по області була 10 тонн на добу. Зараз вони вийшли на обсяг 12 тонн на добу. Але все буває. Є технічні процеси виробничі. Вона може ставати на ремонт, ця киснева станція. Тому саме такий цикл, коли є і киснева станція, і кріоцилінки, і балони, плюс додаткове обладнання, воно там в районі 300 тисяч, я думаю, що для міського бюджету міста Сум це є абсолютно нормальна підйомна сума для того, щоб замкнути цей цикл і бути абсолютно убезпеченими від будь-яких там логістичних порушень по постачанню кисню. Дитяча лікарня зараз повністю забезпечена киснем. На 135 ліжок – 175 кисневих точок. Крім цього, в наявності два стаціонарних дизельних генератори, які повністю забезпечують автономну роботу, відділення анестезіології інтенсивної терапії, трьох операційних блоків хірургічного дитячого центру та отоларингологічного відділення в інфекційному корпусі. Киснева станція, яка в нас зараз знаходиться, вона в нас дуже успішно функціонує на сьогоднішній момент, після того, як ми її 13 грудня ввели в експлуатацію. У нас знаходяться діти в відділенні анестезіології з ліжками інтенсивної терапії, які потребують кисневої терапії, і вони в нас повністю зараз знаходяться на кисневій станції. Те, що зараз озвучила адміністрація військова, це все вірно. У нас є перехідник на другому поверсі. Якщо киснева станція виходить з ладу, у нас підключаються зразу кріоциліндри. І кисень іде, ось ми бачимо на рогі крани, йде переключення, і кисень іде від кріоциліндрів. Тому ми повністю забезпечуємо киснем пацієнтів, які цього потребують. Що стосується відключення електропостачання,
У нас в закладі є два стаціонарних великих дізель-генератора, ви їх також бачите. Під дізель-генератори підключені відділення першої черги. Це відділення анестезіології з ліжками інтенсивної терапії. Це три опер-блока хірургічного центру дитячого, яке знаходиться у нас. І це в інфекційному корпусі отоларингологічне відділення, де зараз у нас розташоване педіатричне відділення. Вони повністю підключаються. Плюс в нас є три портативних генератора. Це ми дізель-генератори. У нас є три портативних бензинових генератора. Один на 20 кВт. Ми зараз плануємо, у нас ми вже знайшли мецената, які нам зробили площадку. Ми плануємо його, ми його отримали від ЮНІСЕФ і плануємо підключити під харчоблок для того, щоб коли йде відключення електроенергії, ми могли дітям готувати, да, приготувати харчування. І два в нас є кіловатних бензинових генератора на випадок, якщо вийдуть з налаштування, ну, не будемо говорити, якщо буде якесь масове таке відключення, ми можемо, в принципі, на 1 кВт, у нас два теж генератора є, які нам доставили теж волонтери ще на початку вторгнення Російської Федерації. Заклад має на 23-й рік погоджений від НСЗУ пакет готовності, тому тут передбачений алгоритм дій у разі необхідності розгортання додаткових ліжок. Тому, можливо, ті 130% і будуть в нагоді, якщо буде необхідність розгортання додаткового ліжкового фонду у випадку, якщо будуть якісь спалахи інфекційних захворювань, бо це саме є госпітальна база і по інфекційним захворюванням для дітей всієї області. Також за кошти бюджету громади для реабілітаційного центру дитячої лікарні придбали локомат, призначений для інтенсивної функціональної терапії опорно-рухового апарата. Такого обладнання немає ні в Сумській області, ні в сусідніх. Другого лютого відбувся допрем'єрний показ фільму «Суми, ми їм дали під дих» Володимира Нянькіна. У фільмі відображені події перших днів війни на Сумщині. Режисер фільму говорить, що головна задача, яку він ставив перед собою – зібрати історії про ті події саме від військових. Я на початку, перед початком фільму казав це, що коли вже Сумську область деокупували, а ми вже знімали певні ролики, які мали серйозний розголос в інтернеті, там 200 тисяч переглядів, то ми зустрілися з Михайлом, і ну, він дійсно був дуже в контексті військових історій, не просто гуманітарних, де хто там роздавав гуманітарку чи щось подібне, а саме як партизанили, як працювали байрактари. І ось з цього спілкування в нас виникла ідея, щоб ці історії потрапили на великий екран. І ніждана-негадана, я ж кажу, Михайло виявився не тільки народним депутатом, але й продюсером цього фільму, бо ну, він допомагав багатьма контактами, і за що ми дякуємо, звичайно. Учасниками фільму стало близько 50 воїнів, але велика кількість матеріалу залишилась за кадром. Частину не дозволили включити у фільм командування Збройних сил України, а деякі інтерв'юєри самі побажали залишитись за кадром. Я скажу чесно, надихнула команда Володимира і Олександра Профіло, надихнула на те, щоб створили такий фільм. Є величезна кількість історій. На жаль, ми жалкуємо про те, що величезна кількість історій ще не досказана. Я думаю, що якщо б всі історії наших героїчних сумчан ми вмістили в один фільм, ми б могли, мабуть, добу спостерігати цей фільм. Тому ми вибачаємось одразу перед всіма героями, які ми не згадали. Але я думаю, що ми зможемо продовжити цю серію. Одразу кажу, що у нас вже, не дивлячись ще фільм, є запроси від японського телебачення, від польського телебачення, від ряду країн, в яких ми будемо транслювати цей фільм. Ми будемо його допрацьовувати і після перегляду в місті Сума, можливо, всієї України, ми зараз спілкуємось також з всеукраїнськими телеканалами про те, щоб демонструвати цей фільм. Я думаю, що він на англійському буде виходити в багатьох країнах, тому що це справді героїзм. І я скажу, така ідея з'явилася, як тільки деокупували Сумську область, ми зустрілися з хлопцями і розпочали спілкування наше. І я зрозумів, що всі знають про те, що деокупували, а як саме і хто ці люди, які брали зброю і йшли на російську техніку, ті, хто в перші дні 24-го змінили професію і стали військовими.
хто ці люди і що вони робили, потрібно було сказати. І я вдячний їм, що вони так довго працювали, і такий справді шедевральний фільм ми бачимо вже по реакції військовослужбовців, по їх сім'ях, ми бачимо, що фільм справді вдався. Під час зустрічі представники творчого колективу поділились спогадами про найяскравіші моменти роботи над фільмом. Найскладніше в творчому процесі, що я не творча людина, а насправді, я вдячний хлопцям за те, що це справді, я не знав, як воно вийде, ми планували про це, я впевнений був в їх здібностях, але справді навіть вони перевершили те, що ми зробили. Найважче було недосказані історії, не все ми, на жаль, могли говорити з точки зору військової, тобто багато операцій, які ми не могли просто розповісти у зв'язку з тим, що Збройні Сили України дали нам заборону. Дуже гарно, що наш продюсер Михайло, що йому дійсно вистачило мудрості зробити так, посприяти тому, щоб фільм не був політизований. Це була одна з таких дуже серйозних тез усіх військовослужбовців, усіх хлопців з ТРО. Вони просили, щоб не було політики. І ми їм обіцяли, я сподіваюся, що той результат, який з'явився, він якраз чесний, щирий про те, що відбувалося у Сумах. Чесно, найскладніше дочекатися прем'єри. Це прям дуже складно. А так, все супер. Найскладніше під час зйомки це було переживати та пропускати через себе ці всі історії, які ми знімали. Це було, інколи це було важко. Все цікаво, хочеться розповісти більше, але тоді фільм буде, мабуть, нескінченним. Створення фільму – складний процес, який вимагає не тільки творчих зусиль, а й фінансових затрат. Представники творчого колективу висловили подяку благодійному фонду «Технологія». Війна не привід заробляти гроші, це ми розуміли, і нам хочеться подякувати благодійному фонду «Технологія», які відгукнулися на цю ідею і посприяли, щоб ми оці півроку працювали, знімали, монтували. І що такий от результат, який я сподіваюся навіки. На показі були присутні учасники цієї стрічки, які після перегляду не стримували своїх емоцій. Фільм трогає за душу. І фільм дійсно про героїв, фільм дійсно про тих, хто боронив Суми. І це десь якась десята частина від тих, хто залишились не в цьому кіно, хто залишились за кадрами. У нас всі Суми такі. Неймовірний фільм, тому що багатьох людей я знаю особисто. Особисто це звичайні люди, які до 24 лютого працювали там, хтось електриком, хтось там ще в якійсь іншій галузі. Але потім вони взяли в свої руки зброю і, як ми бачимо в цьому фільмі, творили неможливі речі, які ніяким чином, скажімо, не відповідають тому, що звичайні люди і могли знищувати там танки, БТРи і зупинити наступ на Сумщину і не дали продвинутись далі там на Київ. Так що велична їм вдячність, вони неймовірні. Прем'єрний показ фільму «У Сумах» відбудеться 7 та 8 лютого в кінотеатрі «Дружба». У бібліотеці імені Шевченка відбулась презентація книги «Великої лісової пригоди» 9-річного Іллі Отрошенка. Навчається хлопчик в 4 класі 17-ї школи та вивчає три мови – англійську, іспанську та китайську. У його книзі йдеться про пригоди друзів-звірів у лісі, які долають перешкоди, щоб побороти зло. Головним героєм оповідання стала його улюблена іграшка «Кабанчик». Книга вийшла тиражем у 100 примірників, 50 з яких передали дітям у лікарню в Києві. В ній троє мандрівників вирушають довго в захопливу подорож. Але по дорозі їм зустрічається багато різних перешкод і недобрих звірів, які бажають їм невдачі. Але не дивившись на все, троє головних героїв змогли обійти всі перешкоди, знайти нових друзів і дістатися своєї мети. І це не дивно, адже добро завжди перемагає зло. Взагалі, я коли пишу, являю себе одним із головних героїв. В першій книжці я цього особливо не робив, але якщо почитати мою другу, можна навіть зрозуміти, ким саме.
На презентації творчий колектив «Дивослово» показали інсценізацію уривку з книги. Начальниця відділу культури Сумської міської ради Наталія Цибульська говорить, була в захваті, коли прочитала «Велику лісову пригоду». Коли ми узнали про нашого сумчанина, такого творчого, цікавого, і я, прочитавши книжку, так, це потрібно робити на широкий загал. Це потрібно, щоб знали, чим більше людей, тим краще. Заочно, я вже через Юлію Анатольовну кажу, вони книжечки принесуть, вона каже, та ще не може, може ні. Я в черзі, я вже мамі сказала, я обов'язково для своїх куплю книжечку твою, Ілюша. Дякую тобі, Ілюша, за те, що сьогодні ти зібрав нас на свій, скажімо так, творчий вечір. Правда ж, презентація твоєї книжки і творчий вечір. І ми дуже хотіли би з тобою познайомитися поближче, узнати про тебе, про твої ще вподобання, про те, як ти це створив цю книгу, що тебе надихнуло. І ми з задоволенням це послухаємо. А я тебе вітаю з першим твоїм творінням, з твоєю такою дитинкою яскравою, гарною. І бажаю тобі успіхів. Ілля Отрошенко говорить, що закінчив другу книгу «Велика лісова пригода. Острів динозаврів», яка найближчим часом буде видана. А він зараз працює над третьою, яка сюжетно буде з нею пов'язана.